з новими посвідченнями, новообраними головою та заступниками. Херсонська обласна рада 8-го скликання розпочала роботу. Перша сесія тривала майже 4 години. Розповідаємо, що встигли вирішити новообрані депутати. У новій каденції 64 обранці, але на установчу сесію прибули не всі. Зареєструвалося 54 депутати. І хоча каденція і нова, але обличчя обранців вже досить знайомі. Обрали до обласної ради, так сказати, справжніх професіоналів та господарників. Приблизно 80% з яких вже були при владі. Посилює новообраний склад команди те, що серед обласних депутатів четверо екс-нардепів. Тож залишається сподіватися, що парламентський досвід позитивно вплине на добробут Херсонщини. Ми маємо контролювати бюджет влади, тому що на сьогоднішній день наша реформа децентралізації, яка була започаткована Петром Порошенка, вона на сьогоднішній день, ми бачимо фінансове утискання. І це ми бачимо вже в бюджеті цього року, тобто недофінансування бюджету, і будемо бачити менші показники. Наша задача, щоб так зване велике будівництво, на якому піариться Зеленський, а фактично це крадівництво, воно не було в Херсонській області в таких масштабах, на яких воно відбувається на загальнодержавному рівні. До речі, Херсонська обласна рада 8-го скликання останньою в Україні розпочала роботу. Приступити до роботи депутатам не давали судові суперечки, які виникли після підрахунку голосів. Проте результат позовів виявився марним. Виборче законодавство у нас нове, тому підстав, як зазначив суд, для повторного підрахунку голосів у територіальній виборчій комісії не було. Найбільшу кількість депутатських мандатів отримали дві фракції – ОПЗЖ, які отримали 15 мандатів, та партія Ігоря Колихаєва «Нам тут жити 13». Екс-керівник міського комунального підприємства «Херсонелектротранс» та депутат 7-го скликання Херсонської міської ради, а наразі чинний депутат облради від ОПЗЖ Єгор Устинов запевнив, що їхня фракція не буде вступати в коаліцію з жодною партією, адже давно вступила в коаліцію з виборцями. Наша основна задача – сохранити все то, что было создано, и по возможности, конечно, приумножить, но, во всяком случае, не дать людям возможность почувствовать, что они брошены и оставлены властью. Представник партії «Нам тут жити» Віктор Деркач зауважив, що працюватиме над тими питаннями, які не встиг вирішити минулої каденції облради. До речі, в депутати 7-го скликання Віктор Деркач обирався від Європейської солідарності. Як ви оцінюєте свою роботу попереднього скликання? Да? Чи все вам вдалося зробити, що планували, і над чим будете працювати далі? По якій шкалі? Якщо за 12-бальною, зараз в школі 12-бальна система. Вже такий вимогла людина сам по собі, тому, мабуть, більше 8 собі не поставлю, але в цій каденції, сподіваюся, зможу зробити більше. «Слуги народу» отримали 11 мандатів, «ЄС» та «Наш край» – по 7. Юрій Соболевський, який на президентських виборах 2019 року був призначений представником Зеленського у Херсонській області, а наразі вже обраний депутатом облради від «Слуг народу», зазначив, що їхня команда планує реалізувати на Херсонщині програму президента України. «Основні положення цієї програми не змінились, ані як були зложені в його збирательній програмі. Тезисно, так вони залишаються для нас основной фактически инструкции, да, и своего рода Библии для реализации программ, ну, в хорошем смысле. В свою чергу «Батьківщина» отримала 6 мандатів. Зокрема, екс-народний депутат Юрій Одарченко пов'язує спад рейтингу партії «Батьківщини» із втомленням людей від інформаційного шуму. Люди, ну, на жаль, вони зараз, ну, не здатні чи не мають сил аналізувати ці програми, чи не хочуть аналізувати. Вони ведуться на більш такі прості подразники. Знаєте, як у фокусника? Оп-оп-оп, сюди смотри, і увага відволікається, і вирішуються дуже серйозні питання, ну, пов'язані з тим, що очікувати на якісь там позитивні зрушення, не знаючи політиків, не знаючи їхньої програми, це намарне. І завершує список блок Володимира Сальдо, представники якого отримали 5 мандатів. Одним з них заволоділа Тетяна Волинець. Як відомо, цього року вона спробувала себе у статусі заступниці голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. У обласній раді працюватиме над туристичною привабливістю Херсонщини. Ці проекти всі стосуються розвитку туризму і інвестицій. Я думаю, що більш детально я потім вже зможу повідомити, але це не один інвестор, а така кооперація.
кооперація інвестиційної спроможності, яка допоможе нам будувати нові туристичні підприємства, нові туристичні об'єкти. І нам не треба буде чекати просто багато років. Це швидкі проекти. Потрапив до лав обласної ради вже вдруге головний лікар Херсонщини Віктор Короленко. Під час установчої сесії він з трибуни виніс на розгляд питання про використання коштів для закупівлі кисню. Відповідно до заявок наших закладів, які надають допомогу, це районні заклади, обласні заклади та місто Херсон, до нас надійшли кошти. Оскільки це кошти, які ми повинні прийняти їх в обласний бюджет, тому я прошу підтримати і проголосувати за ці кошти. Інакше, я не знаю, коли ми соберемо цей комісії і все інше, якщо ми до 15 числа не приймемо, це кошти підуть назад в дохід держави. Отримавши посвідчення, депутати прийняли низку кадрових рішень. Кандидатура на посаду голови облради була лише одна – Олександр Самойленко, який до цього обіймав посаду заступника голови Херсонської обласної державної адміністрації. Його кандидатуру підтримали шляхом таємного голосування 47 депутатів. 4 проти, 1 бюлетень виявився недійсним. Не брали участі у голосуванні за голову облради депутати від партії «Європейська солідарність». Ми не будемо приймати участь в об'єднанні політичних партій «Слуга 95-го кварталу» і проросійської ОПЗЖ. Тому ми не приймаємо участь в цьому голосуванні. Єдина кандидатура при всій повазі до Олександра Степановича від політичної партії «Слуга 95-го кварталу» нами підтримуватись не буде. Виникло запитання до Самойленка і у Віталія Булюка, обраного депутатом від нашого краю. Чи то з почуттям гумору, чи то з погрозою, але Віталій Булюк поцікавився у голови облради, чи протримається він у посаді усі 5 років. Адже так вже трапилося в нашій області, що не всі голови з різних причин добувають каденцію. Чи плануєте ви нас очолювати всі 5 років роботи в цій каденції, тому що підтримку, яку ми вам вискажемо, це досить серйозна робота, 5 років, і нам би хотілося мати розуміння, що ми всі ці 5 років проведемо в стабільному вигляді керівництва обласної ради. Виступив з трибуни і екс-народний депутат Олександр Співаковський. Він звернув увагу на те, що, незважаючи на партійність, депутати мають об'єднатися в першу чергу задля реформування на Херсонщині освітньої та медичної галузі. Мені дуже хочеться, щоб стратегії нашій роботі ми записали головне. Якісна медицина, освіта, при якій навіть ті, хто має великі кошти, не відправляє своїх дітей у Лондон, не відправляє своїх дітей у Київ, ще де, тому що тут ми забезпечимо точну освіту, яка буде задовольняти абсолютно кожного. Після голосування новообраний голова облради Олександр Самойленко подякував депутатам від Європейської солідарності, які не брали участі у голосуванні, за їхню принципову позицію. Він сподівається, що депутати через деякий час будуть жалкувати про своє рішення, адже він готовий плідно працювати над розвитком Херсонщини з усіма фракціями. Першочергове завдання, яке варто вирішувати, за словами Олександра Самойленка, – наповнення обласного бюджету. Головне завдання сьогодні – це пошук інвестиційних програм, це залучення Державного фонду реконструкції і розвитку України, а це соціальні програми, які існують в державі. Вирішили під час сесії наступні кадрові призначення. На посаду першого заступника Херсонської облради підтримали кандидатуру від політичної партії ОПЗЖ Єгора Устинова. Першим заступником голови керівником виконавчого апарату обрано від партії «Слуга народу» Юрія Соболевського. А заступником голови став представник партії Ігоря Колихаєва «Нам тут жити» Геннадій Лагута. На завершення хотілося б побажати новообраним депутатам зважених рішень, які позитивно впливатимуть на розвиток Херсонщини. А щастя бажати депутатам, напевно, буде зайвим, адже над цим знає, як працювати новообрана депутатка від ОПЗЖ Весна Карпук. Цього року вона очолила службу щастя Херсонської обласної державної адміністрації, яка зовсім скоро ліквідувалася. Але Весна не розгубилася і потрапила по кар'єрних сходах в депутати. Тож про тепло і затишок в облраді можна не хвилюватися. Як то кажуть, в добрий шлях депутати.